З нагоди Дня працівників торгівлі у стінах ратуші привітали найкращих місцевих підприємців, які працюють не тільки заради задоволення власних потреб, але й на благо економічного розвитку чернівців. Голова обласної організації профспілки працівників і підприємств торгівлі громадського харчування та послуг Степан Мельник розповів, як нині змінилась торгівля та про труднощі, які трапляються із бізнесменами. Сьогодні важко говорити, які були спади і підйоми в галузі. Торгівля змінилась, мабуть, дуже багато і в кращому стані. Сьогодні матеріально-технічна база нових підприємств, супермаркетів, хоча там у них також є свої проблеми. Роздрібна торгівля, особливо з продовольчою групою товарів, як така, сьогодні важко її виживати, зважаючи на конкуренцію. Привітали місцевих торгівців представники керівництва міста та області, які підкреслили, що чернівці посідають перше місце в Україні за кількістю торгових площ на душу населення. До того вони подякували працівникам торгівлі за організацію різних соціальних та культурних проєктів, допомогу інтернатам та українській армії. Перше місце по торговим площам на душу населення – це місце по самою більшою кількістю ринків і мікроринків. І ще таке ж дуже приємно, що говорять, що наші торгові об'єкти, наші підприємства, наші чомусь погано, але торгаші, по-моєму, це гарне слово, самі доброзичливі. Хочу подякувати за ту допомогу, за ту підтримку, яку ви надали і волонтерам, і за ту підтримку, яку ви надаєте в організації і спортивних заходів. Тому що оголошують панорама, я згадую, що було буквально в неділю спортивні змагання з рукопашного бою. Кажуть, депо, я згадую, як нещодавно там були зібралися всі велосипедисти. Я згадую ті подаруночки, які ви надавали діткам Очівського будинку дитини. За широкий спектр надання послуг для населення міста, а також активну участь у громадському житті було відзначено колектив товариства з обмеженою відповідальністю «Лонгейт». Як розповіла піар-директор компанії Ольга Лисак, нині у період війни та економічної кризи досить важко будувати бізнес. Проте, якщо це робити якісно та доступно, то люди це оцінять. Ця грамота є, звичайно, для нас дуже важливою, адже це публічне визнання нашої діяльності, роботи нашого колективу під керівництвом нашого директора. Вона є, звичайно, настільки ж важливою, як і думка наших клієнтів та їхня вдячність, що справді вони оцінюють якість наших послуг, доступність і широкий спектр. Вітаємо від імені компанії «Лонгейт». Хочеться привітати всіх працівників торгівлі з цим святом. Дійсно, воно є надзвичайно важливим, адже дуже багато людей докладають на даний час досить важких зусиль для того, щоб наше місто процвітало, для його добробуту. Хочеться побажати працівникам торгівлі успішного розвитку бізнесу для підтримки місцевого та державного бюджетів. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.